Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Ми готові розповісти вам про найактуальніші події Сумщини. Далі у випуску. Порошенко і Лисенко. Такий вибір зробили Суми. 96 мобільних бригад у день виборів міліції допомагала громадськість. Надзвичайно висока явка та черги. Голосувати сумчанам не завадила навіть спека. Порошенко і Лисенко такий вибір зробили Суми. За попередніми даними ЦВК, кандидат у президенти Петро Порошенко набрав на Сумщині 55% і у Сумах 61%. Лідирує і кандидат у мери Олександр Лисенко. Сумщина традиційно стала однією з найбільш прихильних до Юлії Тимошенко областей. За лідера «Батьківщини» проголосували 13% мешканців. Національні і телевізійні екзит-поли стосувалися виключно президента України, тому точні цифри щодо виборів мера Сум і депутатів обласної ради стануть відомими після підрахунку голосів. Втім, про перемогу Олександра Лисенка вже повідомили нардеп Андрій Шевченко, губернатор Сумщини Володимир Шульга і екс-мер Геннадій Мінаєв. За підрахунками депутатської групи ЄС «Європейські Суми», Олександр Лисенко набирає 41% голосів, Сергій Клочко – 20,7%, Анатолій Жук – 11,7%. Міська виборча комісія обробила майже всі протоколи. Станом на 13-ту годину у Лисенка 41%, у Клочка – 21%, у Жука – 12,7%. 25 травня перед відкриттям виборчих дільниць представники громадських організацій об'єднали свої зусилля, аби запобігти можливим провокаціям чи спробам фальсифікацій. На вулиці Левеневського формується група у камуфляжній формі із жовто-блакитними прапорцями на шевронах. Громадські активісти вирішили спостерігати за порядком на виборчих дільницях і допомагати правоохоронцям. Відкликнулись на наш призив багато організацій, такі як Федерація страйкбола, Комітет національної безпеки, Всеукраїнська організація «Пласт», Красний Крест. Превышати якісь повноваження, заходити на избирательні участки ми не збираємося, ми будемо виключно тільки снаружи. Наше завдання – це посилення роботи та підкріплення для працівників правоохоронних органів, безпосередньо це міліції, Служба безпеки України, захист відділів, де будуть голосувати наші громадяни. Я буду наблюдати за порядком, щоб це проходило чесно і достойно в нашому місті. Починає свою роботу з автопробігу містом 16 машин, щоб розбудити сумчан і запросити на вибори. Супроводжує колони активістів машина ДАІ. Зустрічні автомобілі відповідають сигналами клаксонів. О 7-й вечора активісти звітують про перебіг відповідального дня в інформаційній агенції «Regio News Суми». Там були якісь питання з контрольними талонами, якщо я не помиляюсь, по мерським бюлетням, около там 28 участків, не вкинули, але це чисто технічні питання, наскільки я зрозумів, його урегулювали тим, що були брошені талони по президентським бюлетням, і це технічні такі питання. Проблема, яка вирішилася сама собою. Координатор громадського руху «Оновлене місто» Павло Борисов говорить, що в нього немає інформації стосовно порушень, які б вплинули на результати голосування. На участках було теж жарко, душно, може, десь було не підготовлено, але радувало те, що людей було багато, всі стояли в чергу. Це дуже знакове событие для Сум. Я лично ніколи не бачив, щоб на вибори приходило стільки людей. По нарушенням. Ми раді, що їх просто нет. 25 травня разом із правоохоронцями за порядком на вулицях Сумщини спостерігало 97 мобільних груп, сформованих з представників громадськості. Ігор Стрільцов, Ніна Паустовська, Володимир Спасьонов, Валерій Коваленко, АТВ. Надзвичайно висока явка та черги. Таким було народне волевиявлення у Сумах 25 травня. Зробив свій вибір і кандидат у мери Олександр Лисенко, якому теж довелося чекати на бюлетені. Попри спеку та вихідний, вже зранку на дільниці Усна у Яблуку ніде впасти. Свідомих сумчан не лякають навіть довжелезні черги. На 13-ту годину з 2,5 тисяч виборців тут проголосувала майже третина. За демократію. Голосували, щоб війни не було, щоб хороший президент був, виконував свої обіцяночки, які він там на себе возлагає. За все, щоб було в країні хорошо, як у цивілізованих країнах. Президент, він буде відстоювати інтереси народу, буде все в країні добре. Думаю, що повинно змінитися, на це сподіваємося.
Хотелось бы все-таки, чтобы в нашей стране были европейские ценности, и мы все-таки стали намного ближе к Европе. Надеемся, наш выбор совпадет. Разом з родиною голосує один із претендентів на крісло мера Олександр Лисенко, якому теж довелося вистояти майже півгодинну чергу за бюлетенями. За справедливість. Олександр Лисенко подякував сумчанам за активність. Каже, люди розуміють ситуацію в країні, а тому не можуть лишатися осторонь. Люди приходять, щоб доказати свою позицію, що вони за те, щоб був легітимний президент, за те, щоб в країні був спокій. І сьогодні такої явки, мабуть, не було у нас вже давно. На 11-ту проголосували на одній дільниці 1000 виборців. Це такого не було. У нас завжди це було десь 3-4 година. Тому дуже приємно, кажу, дякую сумчанам за позицію. Вибори в області проходять тихо і спокійно. Явка усюди майже однакова. Про це вже за кілька годин повідомили керівники виборчої кампанії «Батьківщина» на Сумщині. Людей багато на всіх дільницях, але найбільші черги в Сумах, в Рамнах і в Ахтирці через те, що там люди вибирають ще й міських голів. Щодо порушень, то на деяких сумських дільницях у списку голосування не було частини виборців. Це військове містечко, будинок 134. Прийшли, знають, що я закінчував школу номер 1, да, і там немає в списках будинку, де там мої всі друзі живуть. Да. Тобто, як це може випадково таке бути? Олександр Лисенко також повідомив про спроби тиску на сумчан шляхом СМС-повідомлень. Зранку розсилають СМС-ки всім по місту, що зривайте вибори, мерські вибори місцеві. Голосуйте проти всіх, щоб залишився Лисенко. От. Вони, мабуть, не знають, що ініціатор цих виборів Лисенко, і він хоче легітимного обраного мера. На прес-конференції білосердечні озвучують свої побоювання. Є інформація, з 6 до 8 планують масовий вкид бюлетнів на дільницях. Масовий, не то, що десь поймаємо і... І дорога дальня. Нардеп Олег Медуниця прокоментував те, що частина виборчих комісій не вкинула в урни з бюлетенями контрольних талонів. Те, що сталося з цими контрольними талонами, я пояснював би, не яким злим умислом, а просто неузгодженістю, непрофесійністю і недосвідченістю деяких членів і керівників дільничих виборчих комісій, не більше. Я не бачу тут великої трагедії. І не робив би гучних заяв, що хтось хоче зірвати вибори. Я думаю, що все буде нормально. Олег Медуниця впевнений, ці вибори будуть демократичними та ставить їх в один ряд із волевиявлення українців 2006, 2007 та 2010 років. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТІВІ. Закону та без порушень громадського порядку. Так про голосування на Сумщині говорять правоохоронці. Звернень до прокуратури про порушення виборчого законодавства на цей час не надходило як від громадян, так і від виборчих комісій, які могли б прийняти рішення про порушення цього законодавства та направити. Кримінальні провадження не реєструвались, тому порушень, яких там взагалі, які б мали там наслідком там відкриття кримінального провадження або притягнення до адміністративної відповідальності, не зареєстрували. Черги на виборчих дільницях та незначні порушення на результати волевиявлення мешканців області не вплинули. Якщо брати по кримінальній обстановці, то порушень таких не було. Було, хтось там з СМС-ки якісь, ви знаєте, направляв, що не голосуйте чи не. Вони абсолютно не носять якогось такого серйозного характеру. Вчора ми біля кожного штабу, не рядом взагалі з штабом, а поблизу наші патрулювали, щоб не допустити також ніяких провокацій. Тому і провокацій не було, і обстановка спокійна. 62% – саме стільки, за попередніми даними, склала явка виборців на Сумщині. У день голосування в області працювали міжнародні спостерігачі, представники кандидатів на посаду президента України та мера. За процесом волевиявлення слідкували правоохоронці та громадськість. Після закриття виборчих дільниць голова Сумської облдержадміністрації Володимир Шульга зустрівся з представниками ЗМІ, аби підбити підсумки виборів. І це той день, коли Україна дає відповідь на багато питань. В першу чергу, хто буде президентом у нас, в якому русі буде рухатися країна,
і які цінності будуть в Україні. Протягом дня двері понад 1000 ДВК були відкриті. До опрацювання бюлетенів та підрахунку голосів члени комісії приступили своєчасно. За попередніми даними, явка виборців в області склала 58%, і це без урахування міста Суми. Найгірше голосували. Явка була в місті Шостка. Це було прогнозовано, це 161 виборчий округ. І найбільша явка, і це також прогнозовано і для мене, і для представників обласної державної адміністрації, це 163 виборчий округ з центром місті Ромни. І саме Недригалівський район – це 74,6%. На питання журналістів, за кого Володимир Шульга віддав свій голос, губернатор відповідає. Не секрет, що я член партії «Батьківщина», і тому я голосував, виходячи з цього. І я вважаю, що всім зрозуміло, за кого я голосував і на президентських виборах, і на виборах до міського голови, і до виборах до обласної ради. За порядком на дільницях спостерігали правоохоронці, громадськість, міжнародні спостерігачі та члени моніторингової місії ОБСЄ. Серед них представник української діаспори США і Канади Борис Потапенко. Колишній співробітник ООН переконаний, нині переломний момент, який вирішить долю нації. Народ український відважився відбути ці вибори, вказує на те, наскільки Україна є об'єднана і рішуча у відстоянні своїх національних інтересів, своєї територіальної єдності, своєї соборності і демократії. Щоб ви були впевнені, що українська діаспора завжди була, є і буде з українським народом по цілому світі, а особливо з Україною, нашою прадідною землею. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. У мерії ранок 26 травня почався з добрих новин. Вибори пройшли без порушень. Сумські чиновники звітують, зробили все від них залежне і навіть більше. Тільки відсутність комунікації між окружною комісією і міською привела до цього, але ми оперативно зреагували на це. Вночі були підняті по тривозі наші автомашини, наші водії, і вони здійснюють сьогодні цілу ніч, і я думаю, що цілий день ще будуть здійснювати доставку до міської комісії. Із міськими посадовцями погоджуються обласні. Вибори пройшли масово, але без порушень. Секрет, говорять, простий. Вперше за останні роки в регіоні не застосовували адмінресурс, а жителі області виявили свідому громадянську позицію і не стали брати участь у фальсифікаціях. Жителі Сумщини визначилися зі своїм вибором. Хоча, говорить губернатор Володимир Шульга, зробити це було не так вже й легко. Не всі приміщення були пристосовані для голосування. Удвічі менша кількість членів комісій, передбачена законом про вибори президента, гальмувала процес. Показали максимальну, як для регіону, явку. Проголосували майже 62%. Обрали мерів в Сумах, Ромнах та Охтирці. Визначилися з трьома депутатами обласної ради. Влада на Сумщині на сьогоднішній день вона повністю сформована. Вона повністю сформована в Україні. І це нам дає сподівання і надію на те, що вже завтра, післязавтра ми зможемо розпочинати ті зміни, які так потребує суспільство. Порушень в день голосування і після виборну ніч не зафіксував жоден зі 150 спостерігачів, що працювали на Сумщині. Правоохоронці ж констатують, значну допомогу в забезпеченні правопорядку надала громадськість. Учитывая то, что наши сотрудники милиции, это 250 человек, они все-таки несут службу в горячих точках нашей Украины, и помощь нам была необходима, поэтому общественность на добровольных начинаниях нашей общественной организации помогали нам. Про технічні проблеми цьогорічних виборів говорять і наполягають на необхідності їх усунення до наступного процесу голосування. Велика проблема в тому, що штаби понабирали людей працювати в комісії і просто відправили їх працювати, не провівши ні навчання, нічого. Люди дуже старалися, хотів би подякувати членам комісії, це була дуже важка робота, їх було мало. Ті помилки, які виникали, вони були просто від незнання. За статистичними даними, більше 5000 сумчан проголосували за межами області. Натомість виборчі дільниці обласного центру прийняли на волевиявлення 30 кримчан та дюжину жителів Севастополя. На переконання обласного очільника, Сумщина має свій секрет спокійних виборів.
Чиновники, які працюють, вони почули ми заклик про те, що застосування адмінресурсу заборонено. Мало того, я акцентував свою увагу і на нараді з правоохоронними силовими органами, що воно не просто заборонено, а за застосування, за примус, за фальсифікацію передбачена кримінальна відповідальність, і ця відповідальність досить жорстка, і тому вона буде застосована, якщо будуть спроби якогось тиску адміністративного, якогось фальшування, якогось вбрасування бюлетені, як це у нас бувало, або застосування технології каруселі. Саме така позиція влади, переконаний Володимир Шульга, і забезпечила свідомість громадян та рекордну явку виборців. В Сумах вона перевищила 65%. Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоєн. До зустрічі!